На Майдані Незалежності попрощалися із 30-річним молодшим лейтенантом Олександром Балашовим. Як повідомляє прес-служба міської ради, чоловік родом з села Іванчів Араського району. Навчався в Острозькій академії, отримав спеціальність економічна кібернетика. Одружився з дружиною Яною, виховували двійнят Дарину та Злату. Це сусід наш, який жив там, де живе його дружина. Нема слів, щоб виразити те, що ми переживаємо і те, що переживає наша село. А як він любив своїх дівчат, ви собі не можете уявити. І прийшов буквально 3 дні назад, вони наказали, що він помер, вони не могли їм сказати. А вони сидять у нас на гойдалці і кажуть, що щось тато до нас не дзвонить, він кожного вечора нас цілує, а то, каже, не дзвонить і не цілує. Ми там криком кричали. Олександр певний час працював разом з дружиною за кордоном, після чого придбали житло у Квасилові. Військової підготовки він не мав. 1 вересня торік чоловік пішов у військкомат, звідти повернувся з повісткою. Саша був чудовим татом, хорошим господарем. Наша хата трошки вища, і їхнє обійстя все як на долоні. Ми бачили, як він доглядає діток, як він з ними грається, як він вчить їх їздити на велосипеді. І вже коли Саша загинув, ця подія, ця звістка всю нашу вулицю страшна, дуже вразила. Загинув Олександр Балашов 10 серпня цього року в районі населеного пункту Урожайне, що на Донеччині. Сьогодні про звільнення цього селища повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Поховали воїна в селі Полиці. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.